19 січня. Сьогодні свято Богоявлення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Коли Ісусові Христові виповнилося 30 років, розпочав Він своє божественне післаництво з того, що прийняв з рук святого Йоанна Хрестителя хрещення у ріці Йордан. Свято Богоявлення – одне з найбільших християнських праздників. Спаситель світу, безгрішний, приймає хрещення як звичайний грішник. Бог дається охрестити себе власному сотворінню. Пресвята Тройця являється людям, Дух Святий сходить у вигляді голуба і чути голос Отця Небесного. Велике діло відкуплення людського роду освячується. Сьогодні, в цей день, відбувається торжественне водосвяття на річках, а вірні набирають свяченої води і зберігають її в домах, віруючи, що вода та ніколи не зіпсується. Цей звичай сягає сивої давнини. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні, коли освячуємо воду, коли цією водою окроплюємо і освячуємо наші домівки, пам'ятаємо, що в цей день слід запросити до нашої оселі священника з йорданськими відвіданими, душпастерськими відвіданими, що в такий спосіб запросити Божу благодать у наш дім.